Чернігівський районний суд розглядає справу про звинувачення в шпигунстві громадянина Білорусі Юрія Політики. Чоловіка затримали на території Чернігівської області у червні минулого року, і зараз він перебуває під вартою. Сам Юрій Політика свою вину заперечує. Сьогодні суд продовжив попереднє судове засідання. Обвинувачений вимагає надати для нього перекладача з української на білоруську мову. Натомість суд запропонував йому перекладача російської. Юрій Політика і його адвокати продовжують наполягати на тому, щоб був забезпечений переклад саме його рідною мовою. Адвокати підсудного подали заяву про відвід складу суду через його упередженість, на думку сторони захисту. До розгляду справи, по суті, учасники процесу поки що так і не приступили. Відповідно того, що Політика добре розуміє російську та українську мову, підтверджується договором надання юридичної допомоги, вкладений між Грильком, Трахом-Буданом, та клієнтом, укладений українською мовою, яку він також підписаний. Це свідчить про те, що Політика добре володіє українською та російською мовою. А ви впевнені в тому, що ця особа має юридичну освіту, і вона може пояснити йому на російській мові, відповідно, ту чи іншу кваліфікацію злочину, відповідно, так, як воно розписано, на мові судочинства, чи на мові права, так звано. Ви не можете це зробити. І відповідно з цього приводу, ви, якщо на сьогоднішній день приймете все ж таки даного перекладача, то ви на себе візьмете цей обов'язок. І ви будете нести за це відповідальність, ну, з цього приводу.